І ви знаєте, ще одне слово. Воно таке тяжке взагалі-то, здавалось би. Але воно настільки істинне, що пси вертаються до своєї блювотини. А свині, чуєте, як ти їх не мий, вони все рівно підуть і залізуть в багно, в бруд. І все почалося з самого початку, прямо з першої зустрічі. Люди, які отримували зцілення, там справді такі чудеса були. Людина отримує, що в грудях гуль не стає, просто не стає, зразу розходиться. Людина отримує, що зцілення від псоріазу, який мордував роки її. Людина бачить, як зціляється дівчинка від лейкемії після єдиної молитви. Просто поклали руки разом. І що, вона зціляється? І ця людина вертається куди? Вона вертається назад, поклоняючись знову ж і знову ж. У тому всьому, що я говорю, де не згадують про спомин про смерть Господа. Якщо згадують, то так, що ніхто і не чує. Де говорять про те, що ви сповідаєтеся, і сповідь має силу. Не кров Ісуса Христа, а сповідь. Сюди приходило багато дітей. Я кажу, дітей Божих, я вірю в це. Тому що вони ревно шукали Ісуса. Вони прийшли сюди, вони побачили чудеса і знамена, через них Бог діяв. Вони мене кликали, пішли туди помолимося. І тут їм їхня деномінація забороняє сюди приходити. Ми ніколи не кликали їх, не казали, ви будьте з нами чи не з нами. Ми хотіли, щоб вони пізнали істину. Але тоді я не знав ще, що їм сказати до кінця, бо я теж зростаю. І в цьому була велика і моя помилка. Можливо, я захопився і не сказав їм правду. Яку правду? Що вони вертаються до своєї блювотини. Знаєте, ми толерантність шукаємо. В мене вона закінчилася. Але вона й закінчилась в Ісуса Христа. Ви, роде невірний, він говорить. І я не боюсь це сказати. Тому що ви мене не побачите, як того пса в блювотині. І ви мене не побачите, як свиню брудну. Бо я йду дорогою Христа. І я не боюся цього сказати. Я горжуся Ісусом, що Він мені відкриває це і дає вам сказати. Куди ці діти вернулися? Куди ці люди вернулися? Там, де поклоняються мощам, де вже на престолах їхніх, як мощей нема, вони навіть службу Божу не проводять, святу літургію. Куди вони повернулися? А куди пішла та ж дівчинка, яка, будемо казати, була принесена сюди, коли християнські зустрічі, здавалося, будуть закриватись? Ну, Бог бачив і каже, я її використаю для діла Божого. То чи ми діло Боже, чи не діло Боже? Які вам ще потрібні докази? Вони приходять саме тоді, і в нас була сім'я кубенків. Дівчата, які співали і прославляли Господа, вони бачили це. Вони чули про це, вони молились тоді, тому що я ледве стояв на ногах, мені прийшло в голову закрити те, що Бог дав. Як часто тобі приходить в голову кинути все, тому що я більше не можу. Ну Ісус каже, ваш хрест легкий, моє ярмо, яке? Яке любе, алілуя. Чи любе ярмо його тобі?